кто волнуется, кто больше всех переживает, кто помогает. Это, конечно, наши преподаватели. Всем огромное спасибо. А вам отдельное спасибо за то, что вы находите силы у себя, находите силы у своих учащихся, у родителей учащихся, чтобы достойно вести победам всю нашу школу. А кто у нас будет читать? Наверное, я и буду читать. В номинации «Выкладача року» нагородится Симонова Олена Витальевна. Купеня Ирина Семенина. Мирошниченко Антонина Анатольевна. Снежкова Ада Витальевна. Филатова Ирина Ивановна. Серова Лилия Яковлевна. Пономаренко Андрей Русланович. Белокуров Виктор Иванович. Зуев Анатолий Петрович. Янческа Ирина Валентинівна. Андреева Наталья Анатольевна. Новикова Анна Миколаївна. Пешкова Світлана Миколаївна. Шетляна Владислав Володимирович. Потапов Олексій Павлович. А він зараз в парті на Європі. Від цієї нашої школи. Фізиченко Сергій Іванович. Кобленко Оксана Володимирівна. Моніна Віта Олександрівна. Вознякова Ірина Тимофіївна. Удачин Сергій Петрович. Також я хочу нагадати почесну грамоту Департаменту культури і туризму Запорізької міської ради Копленко Оксана Володимирівна. Викладача Запорізької частини школи мистецтва номер 3 за виховання активного учасника Запорізької міської дитячої філармонії хореографічного колективу «Варіант». Удостоїмо почесного звання артист Запорізької міської дитячої філармонії. А також сотник Ірину Миколаївну. Всім раз ще огромне спасибо. Наш концерт продовжує хореографічний
музичний колектив «Варіант» з композицією «Танець з бубнами», постановник Віда Моніна. Thank you.
Анна Новикова та Лара Снежко.